Друзі, вас теж дістали повідомлення, водоканал відключить від води за борги запасатися водою? Тоді давайте розберемося разом, що відбувається з водоканалом. Почнемо з простого. Що таке ОКП «Водоканал»? Це комунальне підприємство обласної ради. Тобто засновником і фактично власником є ми усі із вами – вінничани, мешканці області. Як же ми управляємо нашим майном? У цьому випадку обласним комунальним підприємством. Є цілих два напрямки керування. Перший – це обласна адміністрація, тобто виконавчий комітет, чиновники, яких ми з вами найняли на роботу і платимо заробітну плату. Другий – це обласна рада, тобто депутати, яких ми з вами обирали для того, щоб вони контролювали чиновників. Отож, давайте для початку розберемося із чиновниками. Перший – голова обласної державної адміністрації, губернатор, як у нас його називають, до недавніх пір, до речі, представник Порошенка, який нещодавно пішов працювати радником до нинішнього Вінницького міського голови. Далі у нього є заступник з питань житлово-комунального господарства, людина, яка довгий час очолювала такий же департамент, де б ви думали? Правильно, у Вінницькій міській раді. Далі є цілий департамент Вінницької обласної державної адміністрації з питань житлово-комунального господарства, який очолює депутат від Порошенка. Тут взагалі окрема історія про те, коли депутати є чиновниками. Тому що виходить два в одному. Сам себе контролює, сам керує. Ну а до чого це призводить, ми з вами усі бачимо. Ну і врешті-решт ми добралися до самого керівника комунального підприємства «Вінниця облводоканал». До речі, нинішній директор Олександр Чернятинський приступив до виконання своїх обов'язків у 2016 році. Тобто зовсім нещодавно і мав би представити і захистити на обласній раді план діяльності і розвитку свого підприємства. Чому саме на обласній раді? Тому що саме обласна рада є другим напрямком контролю за діяльністю цього підприємства. По-перше, там є 84 депутати і є ціла профільна депутатська комісія. Наскільки я знаю і пам'ятаю, обласні колеги періодично намагалися підіймати теми смердючої води у Вінниці. І навіть одного разу свободівці змусили керівника облводоканалу напитися води з Південного Бугу. Чернятинський стакан випив, але після цього стало тільки гірше. Не йому, а нам із вами. Бо до проблем зі смердючою водою додалися проблеми з її відсутністю. Тому в цій історії сьогодні більше запитань, аніж відповідей. Наприклад, як так трапилося, що обласне комунальне підприємство за 3 роки з прибуткового стало збитковим? Адже тарифи на воду підіймалися, люди по тарифам платили і платять, кредити на діяльність підприємства бралися, депутати, мери, колишній прем'єр, колишній президент, всі клялися, божилися, що очисні зроблять, оновлять, вода у вас буде чистою, все буде добре, а борги тільки зростають. А чи не тому, що у підприємства в тариф, який платимо ми із вами, закладено чи то 30, чи то 60% втрат? Чи може тому, що підприємство бездумно витрачає кошти, які збирає з наших з вами гаманців? Ми ж усі з вами пам'ятаємо історію про фірми одного бувшого віце-прем'єра з команди бувшого прем'єра, він же колишній мер Вінниці. Куди діли 92 мільйони гривень? Ми ж пам'ятаємо, що водоканал відключають за борги зі сплати за світло нібито менше 50 мільйонів гривень. Тобто поверніть вкрадені 92 мільйони і на здачу ви ще можете, наприклад, модернізувати очисні. Тому тепер виходить така історія. Оте все керівництво від губернатора, від бувшого президента, який зараз став радником мера Вінниці, до керівника облводоканалу Гройсмана, з усіма тими контролюючими органами і членами, допустили таку ситуацію з облводоканалом. Маючи свого президента, свого прем'єра, всю вертикаль, вони не те, що не допомагали підприємству проводити модернізацію, будувати чергову чергу очисних. Вони
фактично допустили те, що хтось то підприємство обікрав і довів до банкрутства. І тепер, замість того, щоб віднайти винних, шукати причини банкрутства, робити висновки, знайти вкрадені гроші і повернути їх назад у підприємство, вони запутують сліди і закривають дірки з наших з вами кишень. Більше того, вони переводять стрілки в політичних розбірках між собою, хоча по суті вони є однією командою. От дивіться, нинішній президент Зеленський звільняє губернатора від колишнього президента Порошенка, а міський голова Вінниці від Гройсмана бере його до себе радником. І вони хочуть, щоб ми із вами повірили, що нинішня вінницька влада не одна команда з Порошенком? Чи вони думають, що люди забули, при якому президентові бувший мер Вінниці працював прем'єром? Тепер ці люди довели обласне комунальне підприємство до боргів і хочуть взяти його на баланс міста. Ще раз, у Вінниці вже 15 років одна й та сама команда при владі. Їхні міські голови, який один із них потім став прем'єром, їхній президент, їхня Верховна Рада, своя обласна рада, міська рада, своя прокуратура, поліція, голова облводоканалу – всі клялися, божилися, а вода стала ще гіршою і ту почали системно відмикати. Поясніть, що вам заважало зробити у Вінниці нормальну воду з крана і щоб її не вимикали? І якщо мені не зраджує пам'ять, ви ще мільйонні кредити побрали під оновлення і реформування системи питної води у Вінниці. Ну, на Сабарівській, очисні точно. Тому що не одне депутатське звернення я особисто писала з цієї теми. Писала пости на своїй сторінці у Фейсбуці. І вважайте і це відео публічним депутатським зверненням до нинішньої правлячої команди на чолі з Вінницьким міським головою. Шановні обласні і міські чиновники, замість того, щоб обманювати людей, робити замовницькі програми і переводити стрілки один на одного, зробіть незалежний аудит водоканалу із залученням громадськості. Знайдіть, хто і скільки вкрав грошей. Поверніть ці гроші підприємству, розрахуйтеся з них за борги водоканалу, а вже після цього представте вінничанам конкретний план дій. Що і як ви зробите, щоб виправити ситуацію? Скільки ще на це вінничани мають витратити своїх грошей? Хто понесе відповідальність? Коли конкретно нарешті ситуація буде виправлена у місті з водою? І чи не стане облводоканал ще однією бездонною бочкою? Витягніть вже нарешті руки з кишень вінничан.